Всім привіт! Мене звати Аліна Федорова, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Виспенс. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити мої нові відео. Також підписуйтесь на мій Instagram, посилання на нього я залишу під цим відео. Сьогодні ми будемо говорити про еміграцію. Коли почалася війна в Україні, дуже багато людей вимушені були покинути свої домівки, і зараз велика кількість українців знаходяться за кордоном, як ніколи. І я вирішила ще раз розказати свою історію, як ми з чоловіком емігрували, як влаштовувалися, як почали будувати своє життя. Ми вже 9 років живемо в Штатах. І, можливо, моя історія вас надихне, можливо, допоможе, а можливо, просто буде цікавою. Давайте тепер з самого початку, як все це було. По тим часам ми вже жили разом з чоловіком, я навчалася на останньому курсі університету, мій чоловік був в минулому музикантом, потім він почав будувати свою режисерську кар'єру, і американський лейбл зацікавився його роботою. Вони його запросили зняти кліп для американської групи тут в Лос-Анджелесі. І тоді мій чоловік сказав мені, давай поїдемо на зйомки разом, в мене ще тоді, до речі, не було візи. Каже, побудемо там якийсь час і подивимось. І так все співпало, знаєте, просто як сама доля мене ввела, тому що я дуже швидко, легко отримала візу. І так співпало, що ми повинні були вилітати на зйомки якраз через декілька днів після того, як я захистила свій диплом. Тож, отримую візу, захищаю диплом, все, університет закінчила і в Америку. Тож ми зняли кліп, побули декілька місяців, і вирішили, що це та країна, де ми можемо розвивати себе, де ми можемо будувати своє життя. Мій чоловік взагалі чітко знав, що Лос-Анджелес – це те місце, де він буде будувати свою кар'єру. Він чітко знав, що він хоче жити саме тут. В моєму випадку було все складніше. Дівчата, для тих, хто в цьому році хоче зробити крок до кращої версії себе, до здорового підтягнутого тіла, я всіх з радістю запрошую приєднатися до Виспенс. Там на вас чекає підтримка та можливість легко пройти захоплюючий шлях самовдосконалення. У нас незвичайні тренування. Ми пропонуємо трансформаційний досвід, розроблений спільно з найкращими тренерами Лос-Анджелесу, план харчування на кожен день, мотивацію на кожному кроці перевтілення, афірмації та медитації. Гарантую, що вже на 7-й день ви побачите перші результати. Слідкуйте за своїм прогресом легко за допомогою аналітики в додатку, яка завжди буде поруч, щоб вас підтримати. Не потрібно чекати, відкладати на потім. Потрібно почати прямо зараз свій шлях трансформації, роботи над собою для того, щоб вже зовсім скоро побачити результати і бути впевненими та щасливими людьми. Переходьте за посиланням, на вас чекає 14 днів повного доступу до всіх можливостей додатку. Давайте разом працювати над здоров'ям та красою свого тіла. Я ще не знала, тому що мені було 22 роки. Я молодша його на 5 років, я тільки закінчила університет, і вже ж в мене ще не було настільки чіткої картинки, чого я хочу. Чи хочу я емігрувати, чи не хочу. Просто мене от життя так викинуло. Все, ось якийсь новий світ і потрібно якось тут жити. Тож мені морально було спочатку складніше. Йому взагалі було легко з самого початку. До речі, психологи кажуть про те, що людині потрібно в середньому 2 роки для адаптації в новій країні. Це той час, поки ви більш-менш звикаєте. Тому якщо вам в цьому періоді взагалі складно, морально, то це нормально, це, знаєте, це така норма. Інша погода, інша культура, інший менталітет, мова, їжа, правила, закони, все інше. А вже ж воно не може бути прям дуже швидко. Еміграція – це стрес для будь-якої людини, в незалежності від того, чи мріяла людина про цю еміграцію, чи це була вимушена еміграція. Що стосується мене, я, коли приїхала, я почала розвивати себе як модель, тому що ще на 2-му курсі, коли я вчилася в Київському університеті, вже тоді я почала співпрацювати з модельною агенцією і паралельно я вже підробляла як модель. Так, в мене було не так багато зйомок, тому що це потрібно було поєднувати якось з університетом, тим паче я на стаціонарі вчилася.
І тож, в мене вже був досвід роботи як моделі. Коли я приїхала в Штати, в Лос-Анджелес, я зрозуміла, що тут є варіанти мого розвитку. Тут багато знімають комерції, багато знімають реклами, каталоги одягу. І я почала реалізовувати себе в цьому. Спочатку я влаштувалась працювати там на декілька каталогів одягу. Платили спочатку небагато, це було $50 на годину. Але плюс був в тому, що це була така регулярна робота. Плюс додатково з'являлися ще інші проекти, і таким чином я могла заробляти там якийсь мінімум прожитковий. Тому що, як ви знаєте, в Штатах все дуже дорого. Мій чоловік працював, він знімав кліпи, але це були невеликі проекти, і вони були не так часто, як хотілося. І тому, а вже ж на початку було дуже складно, знаєте, навіть разом зібрати ту суму, щоб покрити самі мінімальні витрати. Це квартиру, це харчування, там рахунки різні, тому що Лос-Анджелес – це дуже дороге місто. І так, спочатку було реально дуже складно. Інколи от прям ледве-ледве ти збираєш цю суму, щоб заплатити по рахункам. Але я дуже пишаюся нашою парою, тому що як би складно не було, от за всі роки, скільки ми разом з чоловіком, скільки ми там знімали житло і в Україні, і потім вже тут в Штатах, у нас жодного разу не було, щоб ми заборгували там навіть за місяць за квартиру. Ніколи такого не було. Ми завжди вчасно за все платили, і ми справлялися з будь-якою ситуацією. Тож я можу сказати, що ми молодці. Я зараз згадую, як мені було складно перші 2 роки. От якраз, як психологи кажуть, мені от якраз цей час і було складно. І складно було навіть в тому плані, що просто такий внутрішній дискомфорт, коли все інакше, просто від цього. І я дуже вдячна чоловіку, що він мене підтримував і що він міг мені доносити наш розвиток, тому що він ніби бачив наперед, він розумів, що в нас є такі шляхи розвитку, що ми можемо досягти цього. Ми розмовляли. І все потім було супер, все було краще. Я розвивалася, він розвивався. Але я хочу сказати, що завжди легше, набагато легше тим людям, які знають, навіщо вони емігрують. Наприклад, взяти мого чоловіка. Він точно знав, що він хоче бути саме в цьому місті, тому що Лос-Анджелес так історично склалося, що це епіцентр шоу-бізнесу. Всі зірки, це актори, співаки, музикальні групи, вони всі живуть, працюють в цьому місці. І навіть ті відомі артисти, які там з інших країн, там з Англії, з Європи, так, вони все одно прилітають до Лос-Анджелесу, знімають свої кліпи, записують свої тут альбоми. Все відбувається в Лос-Анджелесі. Тут знімаються найвідоміші фільми, серіали, кіностудії, лейбли, все тут. І тому він знав, що його максимальний розвиток можливий саме в цьому місті. Якщо, наприклад, людина хоче працювати в сфері інформаційних технологій, там в самих новітніх розробках, якісь стартапи, то, а вже ж це Силиконова долина, людина прагне там в Сан-Франциско. І, а вже ж людина, у якої немає цілі, вона не знає, навіщо вона сюди приїхала. Це можна привести аналогію з корабликом, у якого не працює жодна навігація, немає мапи, і він просто серед океану дрейфує отак от по хвилькам. Коли я тут почала працювати моделлю, я зрозуміла, що тут, по-перше, зарплатня набагато вища, по-друге, взагалі більше роботи і ставлення до тебе краще. Це проявляється в різних таких дрібницях. Тобі і можуть оплатити таксі, тобі завчасно напишуть, запитають, чи є в тебе алергія на ту чи іншу їжу, чи їси ти м'ясо, чи не їси, щоб зрозуміти, що тобі на ланч замовляти. Якщо ти працюєш там більше, то тобі будуть доплачувати за кожну годину. Але навіть з урахуванням того, що ми з чоловіком знали вектор нашого розвитку, все одно перші 2 роки вони були складними, тому що ти вирішуєш ряд питань. Це питання по документам, це питання по заробітку, це ти не знаєш, де отримати краще послуги, ти не знаєш, де тобі краще ті чи інші ліки купити, які альтернативи, який лікар краще, щоб недорого і якісно. І
багато просто таких якихось банальних речей, дрібниць, але коли цього багато з усіх сторін, то вже ж воно на тебе морально тисне. Так ось, дивлячись на те, які тут спеціалісти в цих сферах, там сфера краси, здоров'я, і якщо ще й казати про будівництво, ремонти, я можу точно сказати, що якщо ви щось вмієте робити руками, ви тут знайдете роботу. Наприклад, якщо ви працюєте перукарем, косметологом, візажистом, колористом, там робите епіляцію чи будь-які інші там процедури. Чи, наприклад, якщо ви сантехнік, електрик, вмієте робити ремонти, щось таке, то теж для вас робота знайдеться, вам буде легше знайти навіть роботу. Якщо ще казати про роботу, яку можна знайти, а вже ж фотографи, відеографи, контент-мейкери – це теж актуально, тому що зараз всі компанії створюють якийсь контент для соціальних мереж. Також, коли ми з Женєю приїхали, в нас взагалі не було жодних зв'язків, тут друзів, знайомих. От Женя зняв тот кліп, і все, він там з тими людьми вже не співпрацював, нічого. Це була співпраця, проєкт закінчився і все. Далі як хочеш, що хочеш, то і роби. Також у нас з чоловіком не було, наприклад, родичів, які могли б нам допомогти у випадку, якщо в нас там закінчаться гроші і не буде як заплатити за квартиру. Це не той варіант, що ти дзвониш там мамі, татові і кажеш, ой, мені потрібно там якась сума грошей заплатити за квартиру чи там позичити, по-різному, в сім'ях буває. У нас взагалі таких варіантів не було, тому що ні з моєї сторони, ні зі сторони чоловіка, у батьків, родичів не було можливості взагалі допомагати. Їм самим потрібна допомога, підтримка, що, в принципі, ми і робимо зараз. Тому ми були просто самі по собі. Перша наша квартира, яку ми тут орендували, вона коштувала десь $2000 чи 2,5. Мабуть, 2,5 – це вже з різними рахунками там за світло і тому подібне. Десь так виходило. Це було досить дорого для нас на ті часи. І плюс квартира, вона була така стара, там не було меблів. В Штатах здають квартири абсолютно порожніми. Є тільки кухня. Все, що стосується кухні, це добре. Є там холодильник, плита, там тумби, все нормально. Але нема мінімального набору, там, наприклад, ліжко, стіл, стілець. Цього немає і потрібно все купувати самостійно. А коли ти приїжджаєш, ти тільки приїхав і в тебе, як я кажу, мінімальна сума, і ти розумієш, що тобі ще потрібно витрачатись на ці меблі, то це якби суттєво впливає. І ти розумієш, так, тобі потрібно заплатити за квартиру, потрібно харчуватися, потрібно купити ці меблі, якісь все одно нові речі, штуки. Ти приїхав, в тебе взагалі нічого немає, потрібно по дрібницям все одно купувати. І потрібно думати, як тобі заробити кошти, щоб на наступний місяць не опинитися на вулиці. Також мене ще тоді шокувало, мені здавалось, там більше $2000 ми платимо за оренду цієї квартири, і там навіть не було пральної машинки. У нас пральна машинка була як в підвалі будинку. І щоб попрати речі, тобі потрібно було збирати четвертаки, монетки, кидати в цю машинку, і тоді ти можеш попрати один раз. І це було неякісне прання, бо машинки були дуже старі, і воно таке було. Ми десь отримали якісь старі меблі. Я не пам'ятаю, що саме це було, чи диван, чи крісло. Але виявилось, що там були клопи. І це просто був жах, тому що я взагалі не знала, як виглядають клопи, я їх не бачила, я тільки чула там про них від бабусі. Я кожного ранку прокидалася, і в мене на обличчі і на тілі були такі укуси. Це виглядало, як тебе комар вкусив, але воно було сильніше, і це була така доріжка, і таких з 5 укусів. І ти кожного ранку прокидаєшся, і в тебе в різних місцях ці доріжки. На шиї отут, на животі, там, на сідницях, там ще десь на ногах. Спочатку я не зрозуміла, що це таке. Перший раз я дивлюсь, думаю, дивно воно виглядає. Потім я почала це гуглити і дізналася, що це клопи так кусаються. І потім, коли я побачила фотографії, як вони виглядають, так було неприємно. Просто я уявляла, як вночі оці комахи на мене вилазять, повзають десь по обличчю і мене гризуть.
І це було так жахливо. І що саме цікаве, вони не кусали Женю, вони кусали тільки мене. От уявіть собі, я прокидаюсь, у мене куча оцих штучок, доріжок з укусів, у Жені нічого немає. Його вони взагалі не турбували. Також я пам'ятаю, що на перших порах я переводила долари в гривні. Ну, це взагалі, от я коли тільки приїхала, це, до речі, така штука, що у багатьох людей, тому що ти назбирав якусь суму в Україні, ти з нею приїхав за кордон, і ти розумієш, що ці гроші дуже швидко витрачаються, тому що все дуже дорого. Ну, взагалі, якщо порівнювати там ціни в Україні і в Лос-Анджелесі, це взагалі це небо і земля. І ти ще не встиг знайти таку роботу, яка б там вже могла повністю покривати нормально всі витрати, то це викликає стрес. І коли ти ще рахуєш там в гривнях, то це ще додатковий стрес. Тому я не рекомендую взагалі переводити в гривні, коли ви за кордоном, а фокусуватися більше на тому, що потрібно більше заробляти. Нам з чоловіком дуже пощастило, що ми жодного разу, проживаючи за кордоном, не працювали на якихось роботах, які не пов'язані з нашою діяльністю. Багато людей, коли приїжджають, так, вони йдуть там на клінінг, офіціантами, там ще на якісь складні роботи. Нема нічого страшного, щоб працювати на роботі, яка нижче рівнем, ніж то, до чого ви там звикли. Це нормально при еміграції. Багато людей йдуть на якісь такі роботи, це не соромно. Але саме головне – вчасно піти звідти. Головне не застрягти там, бо таке буває, і це дуже страшно, якщо людина влаштовується на таку роботу, яка важка, вона не подобається вже ж людині, і людина там застрягає. Це прям дуже сумно. Тож потрібно дати собі обіцянку, що я тут побуду місяць, 3 місяці, півроку, неважливо, будь-який срок дайте собі, що я тут побуду, я накопичу якісь кошти, паралельно буду підшукувати роботу, яка там вже вам по душі. Наше життя почало налагоджуватися після 1 року. Тож в першій нашій квартирі, оцій старій, ми прожили 1 рік. В нас закінчився ліс, і ми переїхали в інші апартаменти, які були, що саме цікаве, на тій самій вулиці. От в 15 хвилинах, але це був інший будинок, він був новий, в такому європейському стилі. І це був пентхаус, це були такі величезні панорамні вікна з видом на надпис Голлівуд. Це така зелень за вікном, там басейн видніється, джакузі, все таке гарне, сучасне, поруч гарний магазин. І це, а вже ж квартира, вона дорожча була на порядок. То ми вже платили 3,5 тисячі за цю квартиру. Ця квартира була теж one bedroom, але вона все одно була просторніша і набагато гарніша. Там вже була пральна машинка і все було так, як потрібно. Ось приклад того, як можна жити на одній і тій самій вулиці, і при цьому світ можна сприймати взагалі в різних фарбах. І деякі емігранти живуть в тому самому місті і розказують взагалі різний досвід. Один вам скаже, от прожив там в Лос-Анджелесі рік, було все так жахливо, було так тяжко, все було таке брудне, з роботою все погано, продукти не дуже, все не дуже. А інший вам розкаже, та все було класно, природа надзвичайна, будинки розкішні, магазини круті. До речі, люди коли питають, а чи варто емігрувати, що ти можеш порадити, чи в якій країні там краще. Як людина може відповісти на це питання, тому що це як відповідальність. Ти не знаєш, як буде, в тебе такий досвід. Так, ти можеш ним поділитися, але у людини буде свій досвід. Можливо, він буде схожий, можливо, він буде кращий, а можливо, він буде набагато гірший. Що стосується житла, я зрозуміла, що простір навколо тебе це дуже важливо. Наприклад, я згадуючи, як ми змінювали наші квартири, це кожен раз супроводжувалося як взагалі кардинальною зміною в житті, всього, в усіх сферах життя. От постійно змінюється середовище, в якому ти, і все змінюється. Це просто як магія якась. І коли, я ж кажу, ми змінили на житло, яке мені подобалось, от взагалі все змінилось, все пішло тільки на краще.
і на краще, і потім, коли ми через якийсь час ми знов змінили житло, яке вже було ще дорожче, ще краще, ще просторніше, то ми вийшли ще на новий рівень. Ну і зараз ми вже в свій будинок власний переїхали. Наприклад, езотерики це пояснюють тим, що людині, яка хоче притягнути до себе успіх, там здійснення мрій, наприклад, це матеріальний достаток, людині потрібно відчути це всередині, не подумати про це, а відчути, тому що людина притягує не просто думки свої, а саме свої відчуття. І, наприклад, візьмемо людину середньостатистичну чи навіть там дуже бідну людину, вона ніби мріє про якесь гарне життя, про успіх, але цей світ, де розкіш, де все так чудово, він такий ніби далекий, ніби це взагалі паралельний світ казковий. Людина не може туди доторкнутися, і вона не може себе в цьому уявити, відчути себе в цьому. І тому для неї це недосяжно. І чим людина себе якось наближає до цього, чим більше в неї є оцих точок, де вона може як доторкнутися до цього, тим швидше вона може до себе це притягнути. І це може відбуватися через різні штуки. Через простір навколо вас, через речі, через людей. Ну, хтось це може природнім шляхом, без жодних атрибутів просто відчувати, уявляти. Є такі люди, наприклад, я. Я з самого дитинства могла себе уявляти в таких обставинах, з таким лайфстайлом, який взагалі для мене був реально паралельним світом. Тобто я таке не бачила і не знала, але я знала, що, наприклад, там моє місце. І, в принципі, те, що я уявляла, я цього досягнула. Але, да, матеріальні такі штуки, як я кажу, простір, там, квартира, в якій ви живете, якісь речі чи люди, воно просто може це пришвидшити. Ну і людям, які взагалі їм важко щось відчувати, то ці штуки дуже допомагають. Тож, якщо ви вірите в такі езотеричні речі, енергетичні, то ви теж можете скористатися цією порадою. Також я можу сказати, що в Лос-Анджелесі дуже допомагає комунікабельність. Якщо ви людина, яка любить спілкуватися, любить заводити друзів, зв'язки, то вам буде набагато легше. Тому що реально в цьому місті дуже багато речей робиться завдяки зв'язкам. Ви були на якомусь івенті, ви познайомилися з якоюсь людиною, і вона вам може допомогти порадою, а інколи просто навіть отримати роботу. Це дуже важливо. Що стосується нас з чоловіком, нам в цьому плані було складніше, тому що і я, і мій чоловік, ми інтроверти. Нас витягнути кудись на вечірку – це прямо як складно. Ми не дуже любимо там бути в якихось компаніях гучних, на якихось вечірках, там нові знайомства, ми втомлюємося. Від цього це не про нас. Так, з часом ти якось вчишся цьому, інколи виходиш кудись, але це не та якість, яка нам допомогла. Більшості людей це допомагає, у нас не той випадок. Я ж кажу, нам це дуже складно робити. Зараз в нас є знайомі, друзі, з якими ми спілкуємося, але це таке обмежене коло, тож ми виходимо на якісь івенти, зустрічаємося з людьми, просто фільтруємо наше оточення, я б так сказала. Сьогодні було таке більш узагальнене відео. Я розумію, що ті люди, які, наприклад, дивляться мене там вже давно, вони знають цю інформацію, але зараз я перейшла на українську мову і я спрямовую свій контент саме на українську аудиторію, і тому для нових моїх підписників з України ця інформація, можливо, буде для когось новою, щоб ви розуміли, з чого починався мій шлях. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть в коментарях, для того, щоб я могла потім записати більш вузьконаправлені відео на якусь конкретну тему, там, наприклад, з приводу того, як я жила тут в Штатах, як розвивалася, з приводу еміграції, тож буду чекати на ваші питання. На цьому в мене все, друзі. В незалежності від того, де ви зараз знаходитесь, чи в Україні, чи за кордоном, я вам бажаю успіху, нехай у вас все буде добре, нехай ваші близькі будуть в безпеці, і я вже ж, як і всі українці, я чекаю на нашу перемогу. А ми з вами скоро побачимось.